події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Дешевше не буде. Влада не зменшуватиме комунальних тарифів в Україні, чим обґрунтовують. Надія є. Євросоюз і Великобританія близькі до підписання угоди з Брекзиту. Чи вдасться розлучитися полюбовно? Зачистка Курдистану. Турецькі війська захопили головне місто на півночі Сирії. Коли зупиняться? На Донбасі сьогодні поранено двох українських військових. Бойовики 11 разів відкривали вогонь по позиціях оборонців. Супротивник активно застосовує важкі калібри та навіть протитанкові ракетні комплекси. Найскладніша ситуація в Донецькій області. Докладніше у наступному матеріалі. Авдіївський плацдарм. Попереду окупований Донецьк. Тут безпечніше ходити окопами, бо снайпери пильнують і лучать дуже точно. Ви знаєте, зараз якби лучше не висовуватися. Да. Ми через ТР-ку смотримо самі, тому що працюють снайпера. Тиші тут годі чекати. Якщо постріли вщухають, то тільки тому, що бойовики поповнюють припаси. Днем взагалі тут йде тишина. В них, по-моєму, недавно ротація була. От пару днів не працювали, зараз поки тихо. В основному днем вони сильно укріпляються там возле моста. Вдоль з посадки і можуть накидати теж тільки вогами, такими тяжелими сюди. Якщо стрілково, то тільки вони працюють з железної дороги. І навіть сьогодні вночі бойовики відкривали вогонь по захисниках. Ночі були провокації, стріляли там з АГС-а, простріли робили з пулемета. Вони провоцирують, основному провоцирують з стрілкового і з гранатомета. Попри все, хлопці продовжують боронити рідну землю. Олег Єрмаков, Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» з Донецької області. За дипломатичний шлях вирішення конфлікту на Донбасі виступають у парламентській опозиції. Народні депутати від опозиційної платформи «За життя» проти блокування розведення військ. Адже це має обезпечити життя і мирних жителів, і військових. Ми підтримуємо Мінські угоди, ми підтримуємо шлях до миру. Ми підтримуємо розведення військ, ми підтримуємо проведення виборів на тих територіях. Тобто це весь процес, політичний процес, який був заблокований минулою владою, а сьогодні вони намагаються заблокувати і процес, який сьогодні пішов, спочатку обміну полоненими, спочатку того, що було підписано в Мінську домовленості. Продовження так званого форма Штайнмайера, яка насправді і була в мінських домовленостях. Тобто весь цей процес намагається заблокувати, і це дуже погано. Ми категорично проти цього. Ми будемо підтримувати зусилля президента до миру і вважаю, що так повинно бути відповідальні політики. Комунальні тарифи не зменшать. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, вони і надалі будуть прив'язані до ринкових цін на газ. Така вимога Міжнародного валютного фонду. Натомість глава держави пообіцяв, що поступово будуть підвищувати мінімальні зарплати та пенсії, аби сплата за комірне не перевищувала певного відсотка від доходу сім'ї. Про те, який максимум планують встановити, не сказав. Міжнародний валютний фонд, якщо бути чесним, він вимагає, щоб були ринкові ціни. Це більш справедливо. Так, ринкові ціни для нашої країни сьогодні – це збільшення тарифів. Але ви бачите, що у нас, починаючи з літа, ми почали зменшувати їх. Це і є наша задача. Я говорив з Міжнародним валютним фондом і з нашим урядом, і ми домовлялись про одне. Дивіться, якщо навіть ми відкриємо дійсно ринок, і якщо у нас будуть ринкові ціни, ми з вами повинні домовитися. По-іншому не буде. Ми повинні домовитися, що відсоток від доходу сім'ї, відсоток повинен бути, відсоток на комуналку, на сплачування комуналку, там будь-яких там комунальних тарифів, цей відсоток повинен зменшитись. Справедливі ціни на газ для підприємств та споживачів, гарантовані виплати чорнобильцям. На розгляді цих законопроєктів наступного пленарного тижня наполягатиме опозиція. Автори документа, нардепи від опозиційної платформи «За життя» передбачили зниження тарифів і називають саме їх економічно обґрунтованими. От якраз на законопроєкт, який 1122 з'явиться в залі, він створює умови для формування нормальних тарифів. Коли газ українського видобутку,
змішується з імпортованим, є єдина ціна, вона менш ніж зараз, вона єдина для всіх споживачів. І це надасть умови створити єдину тарифну політику для всіх регіонів. Тому що сьогодні дійсно кожен там на свій розум, немає державного регулювання за цінами, немає державної політики, і це біда, тому що люди отримують знов тарифи, які не дають можливості їм сплачувати. А враховуючи те, що продовжується посадження народу на субсидії, от субсидії знову таки є в замість того, щоб зменшити тарифи, зменшити ціни на енергоносії, є знову намагання створити умови для того, щоб весь народ посадити на субсидії, а їх потім не буде вистачати, тому що в бюджеті їх менше, ніж минулого року, то придумали так звану верифікацію. Молоді, амбітні та цілеспрямовані у майбутньому. Вони бачать себе президентами, прем'єрами та послами. 40 жінок з усієї країни відзначили у Верховній Раді Міжнародний день дівчат у рамках кампанії «Girl to Leader» в Україні. Подробиці далі. Міжнародний день дівчат відзначають в Україні вдруге. Цього року у рамках кампанії «Girl to Leader» брали участь в міжнародній акції «Біла стрічка», спрямованій на боротьбу проти насильства над жінками. Також виступили на підсумковому засіданні «Київ Глобал Форум. Жінки, мир і безпека». І стажувалися в офісі посла кампанії народного депутата Юлії Льовочкіної. Наша програма, наша кампанія «Girl to Leader Ukraine» діє в течение всього року. У нас багато мероприятий, багато событий, ми активно ведемо діалог в социальных сетях с нашими девочками, приглашаем их на разные конференции. Они практикуются у многих народных депутатов, они общаются с представителями правительства, в мэрии, в Раде Киева. Все возможные предпринимаем меры для того, чтобы вот привлечь девочек, заставить их думать иначе, заставить их мыслить шире, ставить перед собой более глобальные цели. Учасниці взяли участь у пленарній дискусії, чому жінкам необхідно долучатися до процесу ухвалення рішень на всіх рівнях і ставати лідерами. Дівчата поспілкувалися з послом Німеччини в Україні Анкою Фельдгузен і урядовою уповноваженою з питань гендерної політики Катериною Левченко. За її словами, в Україні й досі є проблеми з гендерною рівністю. Я б назвала три такі основні проблеми. Перша, вже названа мною, гендерні стереотипи. Стереотипи про те, що є жіночою справою, що є чоловічою, і вони заважають дійсно реалізовуватися і жінкам, і чоловікам. Друга проблема – це проблема реалізації трудових прав і економічних можливостей, тому що на сьогоднішній день і рівень оплатної праці жінок набагато нижчий, ніж чоловіків, і нижчий, ніж в країнах Європейського Союзу. І третя проблема – це проблема насильства, гендерно зумовленого насильства. Оксана Вовк, Леоніда Борін. Подробиці. Телеканал «Інтер». У Чернівцях учасники бойових дій влаштували автопробіг, присвятили його Дню захисника України. З національною символікою військові проїхали вулицями міста, а потім вирушили до одного з інтернатів. Що привезли дітлахам і про що говорили, розкажуть наші кореспонденти. Свій жовто-блакитний прапор молодший сержант Максим Голуб називає щасливим. Саме з ним визволяв Широкиний, Павлополь. На полотні лишилися сліди від обстрілів. Сьогодні стяг – атрибут святкового автопробігу. Його військовий кріпить на вікно машини. Зараз друга машина, перший на лобовому стеклі було. Ну, немає, зараз, на жаль, не продаються такі маленькі прапорці. Або якщо продаються, то, на жаль, дуже мало. Цей прапор... З 14-го року він зі мною їхав з самого початку. Із прапорами на площі всі автівки. Учасники бойових дій вирішили відзначити День захисника вже сьогодні. Автопробігом збиралися по-воєнному. Позвонили, сказали, можемо їхати. Можемо. Їдемо. Все, тут не було питань ніяких у нас. В однострої та з медалями заступник міського голови прикрашає машину національною символікою, спілкується з побратимами. Ви знаєте, да, ранг чиновника він накладає просто і в деяких виступах, і все решта. Мені саме головне – це те, що я сьогодні зустрічаюся з побратимами, зі своїми друзями, з тим, з ким разом ми були на фронті.
Ідея святкового автопробігу виникла спонтанно, розповідають військовики. Вирішили не просто проїхатися вулицями, а ще й зробити корисну справу. Накупили солодощів, випічки і фруктів. І повезуть усе це вихованцям одного з районних інтернатів. Меценати, спонсори, щось самі хлопці збирали. Захотілося, щоб в цей день не тільки щось робилося для учасників АТО, а робилося і учасниками АТО, скажімо так, робилося якісь добрі вчинки, добрі справи. І вирішили так допомогти діткам Хотинського другого інтернату. Гостинці пакують у автівки, обговорюють маршрут і згадують проблеми, з якими стикаються тут, на мирній території. На даний момент в Чернівцях біля 800 учасників АТО отримали землю. І на черзі стоять приблизно 2000, можливо, трошки більше. На рахунок квартир закрити повністю всю чергу, місто, я вважаю, не в змозі. Це потрібно виділяти якусь землю, будувати. До автопробігу долучилися трохи більше, як 10 машин. Сподіваються, наступного року хоч їх побільшає. А ще військові хотіли би, щоб таку благодійну акцію підтримали побратими по всій Україні. Бо впевнені, героями треба бути не тільки на фронті. Галина Якушко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Подробиці телеканал Інтер, Чернівці. Напередодні Покрови Запоріжжя відзначає День міста. Цього року там відмовилися від звичайної ярмарки шашликами і спробували довести, що Запоріжжя не лише промислове, а й культурне місто. На святі був і Сергій Бордюжа. Зазвичай День міста в Запоріжжі розпочинався саме так – штурмом величезного торта чи інших наїдків. Цього року смаколиків задурно не роздавали. Організували інші розваги – співи, танці, містечка майстрів. Утім, не всім містянам новація сподобалася. Це мало. Там були різні інсталяції, правильно? Кожен район пісні пели, угощались, танцювали, розвлекались, дітвора зі всіми плясали. Прекрасно ж було. Зачем зробили таку коротку? Люди всі возмущені, а цвіточна виставка прекрасна. Саме квіткова виставка стала найулюбленішим місцем для селфі. Над композиціями комунальники працювали 3 тижні. У нас в цьому році дуже багато знаменательних дат по місту, і ми використовували, в принципі, прив'язали к ним. Дуже багато театральних круглих дат, дуже багато там технічних круглих дат. І максимально хотіли, щоб було цікаво і взрослим, і дітям. Сфотографуватися можна із рятувальниками. Останні доводили, здатні самі запалювати талантами і на сцені, і біля неї. Бо твоя врода, то є чиста вода, то є пистра вода синій. Співати – це є якась своєрідна реабілітація після напруженої роботи, це якесь психологічне розвантаження. Поруч козацький ярмарок. Різноманітний товар можна не тільки купити, а й виготовити самому. Скажімо, глиняний глечик. В якому не кисне молоко. Молоко неділю стоїть, не кисне. Не кисне. Каша зроблена в железі і в цьому, і в горшці воно. Різниця неба і земля. Немає ярмарку і без козацьких розваг. Хтось опановує батіг, хтось шаблею намагається поцілити в картоплю. Давай. Молодець! А для жінок придумали, що якщо чоловіка нема вдома, а вона готує борщ, ножі, як завжди, тупі, вона бере шаблюку козацьку і робає на борща капусти. Кому в Запоріжжі мало адреналіну, піднімається в небо. Вертольотні прогулки у нас – це рідкість. В Запоріжжі їх взагалі не було ніколи. Все таке маленьке, неожиданно. Увидів чайки, море. Пляж, це дуже круто. День міста тут святкуватимуть і завтра. Для гостей готують концерти та різноманітні розважальні заходи. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя. Депутати Європарламенту звинуватили Володимира Зеленського у тиску на ЗМІ. Критика на адресу українського президента пролунала на дебатах з українського питання. Подробиці далі в сюжеті. Володимир Зеленський вдається до помилок Петра Порошенка, заявив євродепутат від Великої Британії Нейтан Гіл, виступаючи в Європейському парламенті. Указав на тиск на кілька українських каналів і зауважив, що зі зміною влади в Україні він лише посилився.
П'ятий президент України Петро Порошенко спробував впливати на медіаресурси, які не підтримували його інтереси, використовуючи неправомірні дії. Це було засуджено. Нинішній глава держави Зеленський обрав цей же шлях, попри декларації про зворотнє. Він вдається до неправомірних дій, щоб позбавити телеканали ліцензій на мовлення, а також погрошує тим каналам, які йому не подобаються. Євродепутат нагадав про статтю 19 з декларації про права людини, у якій йдеться про свободу переконань і право отримувати і поширювати інформацію будь-якими засобами і незалежно від державних кордонів. Стурбованість щодо тиску на ЗМІ висловила і депутатка з Чехії. Свобода преси в Україні під загрозою. Нацкомісія не продовжує ліцензії, навіть намагається позбавити їх ті медіаресурси, які відчайдушно прагнуть надавати незалежне мовлення. Тому українські журналісти звернулися до нас із проханням підтримати їх у боротьбі за незалежність засобів масової інформації в Україні. Чи вдаватиметься Європейський парламент до якихось дій в цьому напрямку, ми зобов'язані. Інакше ми просто не будемо достатньо активними. Депутати закликали верховну представницю ЄС з питань зовнішньої політики Федеріку Могеріні вплинути на Зеленського. Вона ж відповіла, що не залишить питання поза увагою. Свобода слова – це частина нашої постійної роботи з інституціями та спільнотою. Дехто з вас слушно порушив це питання, і воно справді потребує постійної уваги. Тож гарантую вам, що всі зауваження, пропозиції і питання стосовно підтримки процесів реформування в Україні чи мінських домовленостей, вирішення конфлікту будуть згадані на переговорах із 28 міністрами країн-членів ЄС у понеділок. На зустріч міністрів закордонних справ ЄС запрошено також українського очільника МЗС Вадима Пристайка. І питання тиску на телеканали може увійти в неофіційний порядок денний зустрічі, вважає політичний експерт Олексій Калиниченко. Я думаю, что все-таки Германия, представители Германии и в Европейском парламенте, и в других организациях европейских имеют возможность надавить, либо указать представителям своим, я имею в виду руководству, в том числе Могерини, на то, чтобы вот как раз вот можно было должным образом отреагировать на вот эти проблемы, которые связаны с Украиной в данном случае. Поэтому вполне возможно, что официальный какой-то ответ, либо, может быть, неофициально, это будет просто проходить как повестка дня и обсуждение там каких-то нюансов. Это уже будет своего рода звоночек, либо намек Киеву на то, что у вас здесь происходит что-то не очень хорошее, не очень и европейского характера какие-то вещи. Дискуссию спричинило питання позбавлення цифрових ліцензій на мовлення для телеканалу 112 «Україна». Національна рада з питань телебачення і радіомовлення ухвалила рішення 26 вересня. Канал продовжує мовлення через супутник у кабельних мережах та інтернеті. Олена Іванько, подробиці, телеканал Інтер. Синагоги візьмуть під охорону і з правим екстремізмом боротимуться ще активніше. Так німецькі політики реагують на події в Гале. Нагадаю, в середу правий екстреміст Штефан Бальє відкрив вогонь біля єврейського храму, а потім чинив напад на кіоски з продажу шаурми. Загинули дві людини. Тетяна Логунова продовжить. Штефан Бальє дає показання. Він уже зізнався у підготовці нападу на синагогу і назвав мотив антисемітські та ультраправі погляди. Розповів, що навчився поводитися зі зброєю під час служби в Бундесвері і виготовив її сам. За даними ЗМІ, за допомогою 3D-принтера. Цей пристрій слідчі знайшли під час обшуку помешкання екстреміста. Бальє каже, що напад на синагогу планував і готував самостійно. Але силовики хочуть впевнитися, що спільників у нього і справді не було. Наразі вони перевіряють усю переписку арештованого. Цікавлять слідчих передусім контакти Бальє з так званою ультраправою сценою. Уряд Німеччини вже пообіцяв посилити охорону єврейських храмів по всій країні. Відтепер біля них поліцейські патрулюватимуть повсякчас. Без сумніву, синагоги та інші єврейські установи і центри мають бути захищені краще, і не тільки протягом певного часу, як реакція на події в Галлі, а постійно. У середу під час нападу на синагогу в місті Галле біля святилища не було жодного правоохоронця. Не хочу, щоб поліція була тут 24 години. Правоохоронці мають бути там, де потрібно, і тоді, коли це справді необхідно. Теракт у Галле засудили і представники правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини». Цю партію деякі місцеві політики вже звинуватили в посиленні ультраправих настроїв у суспільстві і розпалюванні ворожнечі.
У цій партії є люди, які своїми висловами провокують. Вони теж несуть відповідальність, як збурювачі душ. Позиції правих популістів у землі, до якої належить Галли, доволі сильні. Альтернатива для Німеччини пройшла в земельний парламент Саксонії-Ангаль ще 3 роки тому, посівши на виборах 2-е місце. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Лондон і Брюссель на шляху до порозуміння. Вперше за кілька місяців з'явилася надія на укладення угоди з Брекзиту. Це означає, що вихід Великої Британії з євроспільноти буде прогнозованим та чітким. Які шанси на полюбовне розлучення і що йому може завадити, у матеріалі Світлани Чернецької з Лондона. Навіть нині у вихідний день перемовини з Брекзиту не припиняються. Сторони домовилися посилити зусилля, щоб все ж досягти угоди щодо виходу Британії з ЄС. Вже наступного четверга відбудеться саміт європейських лідерів, а вони чекають конкретного результату, адже ця історія неабияк затягнулася і вже втомила Європу. Наступні кілька днів вирішальні. Це остання можливість узгодити умови розлучення між Лондоном і Брюсселем. І, вочевидь, усе не так погано, як було ще тиждень тому. Це підтверджує і зміцнення національної валюти. Фунт стерлінга знову почав рости. Уперше за 3 місяці. Ми мали дуже конструктивну зустріч із міністром із Брекзиту Барклаєм і британською групою переговорників. І тепер я відзвітую про її перебіг 27 послам ЄС і євродепутатам. Брекзит – це наче видиратися вгору. Потрібна пильність, рішучість і терпіння. Британський прем'єр теж налаштований оптимістично, хоча і наголошує – радіти передчасно. Адже сторони досі втрясають деталі нових пропозицій Лондона. Минулого тижня британський уряд надіслав Брюсселю фінальний план умов розлучення. Було б неправильно коментувати переговори, які ще тривають. Даймо можливість переговорникам робити своє. Але після моєї зустрічі з прем'єр-міністром Ірландії ми обидва побачили шлях до угоди. Утім, про результат говорити зарано. Ще багато роботи. Найскладніше питання для обох сторін – як не допустити кордону між Північною Ірландією, яка є частиною Великої Британії, та Ірландією – членом ЄС. Саме воно потопило попередню прем'єрку Терезу Мей. У будь-якому разі сага з Брекзиту ще далека до завершення, адже після узгодження на саміті ЄС умови розлучення має затвердити Європарламент і британські депутати. А це теж буде непросто. Сам вихід запланований на 11 вечора 31 жовтня. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Триває 4-й день турецької операції проти курдів на півночі Сирії. В Анкарі повідомили, що взяли під контроль одне з головних міст. На його околицях досі точаться запеклі бої. На чиєму боці перевага? Розкаже Анна Філь. Місто Рас-ель-Айн розташоване просто на сирійсько-турецькому кордоні. Останні кілька днів там не вщухав артилерійський вогонь. Ось такий вигляд місто має нині. Це відео зняли бійці сирійської національної армії. Вони воюють на боці Анкари. І за повідомленням Міноборони Туреччини, їхні загони взяли Рас-ель-Айн під контроль. Хоча курди це заперечили, кажуть, тримають оборону. Тим не менше, протурецькі бойовики вже святкують, паплюжачи прапори супротивників. Так само зносять символіку курдів ще в 20 населених пунктах, захоплених протурецькими силами вздовж кордону. Наступна ціль – інше велике прикордонне місто Таля-Б'яд. Його нині обстрілюють турецька авіація та артилерія. За даними Сирійського центру моніторингу прав людини, курди втратили більш як 70 бійців. Лояльні туркам угруповання – близько 500. Анкара підтвердила загибель 1 турецького солдата. А серед цивільних за 4 дні операції – щонайменше 30 жертв. 200 тисяч людей були змушені покинути домівки. Це здебільшого курди. Погляньте на цих дітей. У них тріски в роті не було від учора. Увесь курдський народ потерпає, як і ці малюки. А світ повернувся до нас спиною. Ми допомагали іншим могутнім державам, а вони нас кинули на призволяще. Тепер ми благаємо про порятунок. Турки просто знищать наш народ. Саме курдські загони за підтримки США були головною силою в боротьбі з ісламською державою. Нині ж американські військовики залишають Північну Сирію за наказом Дональда Трампа. Попервах він фактично дав зелене світло турецькій армії. Та нині, після критики конгресменів, погрожує санкціями.
Ми вже вивели звідти військо, але якщо Туреччина зробить щось неналежне, ми вдамося до таких економічних покарань, які до цього на собі відчували лише кілька держав. Погрожують Анкарі санкціями і в ЄС. Від Раджепа Ердогана вимагають негайно припинити операцію, адже вона може призвести до гуманітарної катастрофи. Більшість арабських держав дії Туреччини теж не підтримали. Очевидно, це можна назвати лише воєнною агресією і вторгненням на територію суверенної держави. І ми рішуче засуджуємо такі дії, неважливо, під яким приводом їх вчинено. В Анкарі підставою до операції називають зачистку прикордонних територій від курдських загонів, які вважають терористичними. У ці райони хочуть переселити сирійських біженців. Їх у Туреччині кілька мільйонів. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». 42 кілометри менше, ніж за 2 години. Кенієць Еліот Кіпчоге побив світовий рекорд із марафонського забігу. Аби подолати дистанцію, спортсменові знадобилася 1 година 59 хвилин і 40 секунд. Це на 2 хвилини швидше за попередній рекордний результат, який теж належав Кіпчоге. Утім, досягнення буде неофіційним, бо забіг фінансували приватні бізнесмени. А легкоатлетові допомагав супровід на велосипедах і бігуни, які задають темп на окремих відрізках дистанції. Та, на думку кенійця, це не применшує значення події. Сьогодні я найщасливіша людина на планеті. Я довго тренувався, вклав душу в цю справу, робив усе, щоб увійти в історію і донести до всього світу, що можливості людей безмежні. Варто лише повірити в себе і докласти зусиль. Чому Пентагон перекидає війська у Саудівську Аравію? Як жінки намагаються зупинити сутички в Еквадорі? Та нащо прем'єр Індії півгодини працював прибиральником? Про це та інше далі у нашому огляді. 3 тисячі військовослужбовців США перекинуть до Саудівської Аравії, повідомляють у Пентагоні. Окрім армійців, переправлять 2 батареї зенітно-ракетного комплексу «Петріот» і ескадрилью літаків. Відповідний наказ підписав міністр оборони Сполучених Штатів Марк Еспер. У відомстві запевняють, Пентагон не прагне конфлікту з Іраном. Нагадаємо, 14 вересня саудівські нафтові заводи зазнали атаки безпілотників. Підозрюють у нападі Іран. У столиці Еквадору жінки стали живим щитом між мітингарями і правоохоронцями. Таким чином хочуть зупинити кровопролиття в країні. Антиурядові протести в Еквадорі тривають понад тиждень. Загинуло щонайменше 4 людей. Поранених майже 500. Громадяни вийшли на вулиці після того, як президент Ленін Морено скасував субсидії на пальне і ціни на нього зросли. Один загиблий внаслідок тайфуну Хагібіз у Японії. 5 зазнали поранень. Сильний вітер зруйнував один будинок, у 50 осель пошкодив дахи. У містах центральної Японії затоплені цілі райони. Через шторм у країні скасували понад 1500 авіарейсів, а також 2 заплановані на суботу матчі чемпіонату світу з регбі. Метеорологи прогнозують, ураган стане найсильнішим у країні за останні 60 років. Допомагати у вирішенні екологічних проблем власноруч узявся прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Очільник уряду збирав пластикові пляшки на одному з пляжів штату Таміл-Наду. Акція тривала понад 30 хвилин. У такий спосіб Моді хотів привернути увагу співвітчизників до питання пластикових відходів, яке, на його думку, найважливіше серед екологічних проблем. Нагадаємо, на початку цього місяця Моді закликав жителів Індії до 2022 року повністю відмовитися від одноразового посуду. Одна людина загинула внаслідок лісових пожеж у штаті Каліфорнія. Майже 100 тисяч жителів евакуюють, заявила місцева влада. Попри спроби 800 вогнеборців загасити полум'я, воно й далі шириться. Уже майже підібралося до Лос-Анджелеса. Там оголосили надзвичайний стан. Жителі штату у паніці покидають оселі, бо пам'ятають, чим скінчилися лісові пожежі в регіоні 2017 року. Тоді дотла вигоріло місто Санта-Роза, а число загиблих перевалило за 300. Щорічні перегони на биках відбулися в Таїланді. Ці змагання започаткували фермери понад 140 років тому. Завдання вершників – промчати 200-метрову ділянку швидше за всіх. Тварину купують спеціально для цього. Її тренують швидко долати дистанції. Після перегонів у великих містах Таїланду свято триває ще тиждень.
У Мадриді військовик повис на ліхтарі із національним прапором під ногами. Сталося це під час параду до Національного дня Іспанії. Почалися урочистості з виконання гімну країни. Відтак із неба мали спуститися два парашутисти із прикріпленим до ніг прапором Іспанії. Один приземлився вдало, а от інший зачепився за ліхтар, повис і заплутався в парашуті. За кілька хвилин його зняли. Повідомили, що той не постраждав. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.